За шкільні підручники доведеться платити. Уже наступного року це нововведення стосуватиметься батьків школярів 4-х та 7-х класів. Держава ж забезпечить лише соціально незахищені категорії учнів. Скільки вартуватимуть книжки і чи є альтернатива для батьків? Про це у сюжеті Олени Броди. Резонансну новину про платні підручники для школярів повідомив заступник міністра Павло Полянський. Відтепер держава забезпечуватиме підручниками учнів з числа дітей-сиріт, інвалідів та із малозабезпечених сімей. За попередніми перерахунками, їх буде від 10 до 15%. Про підручники ж для решти учнів змушені подбати батьки. Комплект вартуватиме близько 1500 гривень. На нинішній час – непідйомна сума для більшості родин. Зараз міністерство стоїть на позиціях спрощення освітніх програм, оскільки вони є занадто, скажімо такі, важкі для дітей, для засвоєння. А зміна програми тягне за собою і зміна підручників. Також це стосується, в першу чергу, 4-х класів і 7-х класів. І зараз відбувається якраз процес, конкурс між підручниками, тому що міністерство абсолютно по-новому підійшло до цього питання. Всі школи беруть участь, без винятку, беруть участь у виборі, в цьому конкурсі, і вони вибирають ті підручники, які їм найбільше підходять до цих програм, які запропоновані міністерством. Нововведення посадовці пояснюють, звісно, ситуацією в державі. На друк підручників виділено 60 мільйонів гривень, половину з них витратили, щоб покрити борг за попередні роки. Думкою освітян не цікавилися, а на ділі виявилося надто багато «але». Функція школи – навчати і виховувати, а не, вибачте, ще і розповсюджувати підручники. Я пам'ятаю, коли навчалася я. По-перше, підручники були такі, що по них вчилася я, потім вчився мій брат, потім вчився ще хто. Це просто якісь схеми відмивання грошей. У Міністерстві освіти та науки мотивують необхідність придбання нових підручників спрощенням програм. Вчителям пропонують для кожного шкільного предмета обрати кращий, на їх думку, підручник із майже 10 різних. Українські учні і справді перевантажені більше, ніж їх однолітки з інших країн. Але ознайомившись із наповненням книг, вчителі в один голос кажуть про ущільнення, але аж ніяк не спрощення навчальних програм. До прикладу, щоб добре освоїти математичні науки, семикласникам наступного року доведеться освоювати матеріал швидше, ніж їх попередникам. Сказати, що зробили, удосконалили, трошки не можна так говорити. В зв'язку з тим, на геометрію виділи більше годин, це дуже великий плюс. Що відбулося з алгебри? Вони об'єднали теми. Геометрію збільшили за рахунок ущільнення алгебри. Коли дитина переходить після математики 5-6 класу, вона переходить на вивчення, розподіляється математика на алгебру, геометрію, де алгебра вже йде більш на науковому рівні, зменшення отих, коли забирають тих півгодини навіть, не дуже для дітей буде зручно. На мою думку, воно не підвищить якості. Не легше доведеться батькам четвертокласників. У бібліотеці книг немає, тому придбати потрібно приблизно 11 підручників. Ми вже обговорювали з батьками цю тему, і багато батьків не згідні із таким рішенням і вважають, що підручники закупити всі дітям буде досить важко. Звертаються з такими питаннями, чи можна буде цей підручник собі придбати в електронному варіанті. Багато батьків до того схильні. Щоправда, вчителі також мають зауваження до якості книг, особливо підручника з української мови. Кажуть, було б добре його доопрацювати. Поки що ці діти вчаться залюбки, а чи не розлюблять, частково залежить і від авторів шкільних книжок. Дуже подобається, по-перше, бо в школі багато друзів, багато знайомств нових. Навчатися тобі важко? Не дуже. Як? Навчатися то, звичайно, важко, але я думаю трохи, вчусь нормально. Мені подобається урок математика, природа і основи здоров'я. Мені подобається ходити в школу, а мій улюблений урок – українська мова. Важко навчатись? Не дуже. Поряд із зростанням вартості продуктів, комунальних послуг, електроенергії, води, ще одне фінансове навантаження сімейні бюджети родин можуть не подужати. Деякі батьки уже попереджають про це і просять вчителів шукати вихід із непростої ситуації.
Виклад матеріалу – це так само, як в суспільстві кожна людина сприймає якесь явище по-своєму. Аналогічно, кожен автор викладає свою точку зору в підручнику. Ну, я не знаю, ну, якщо іменник – це є іменник, то в українській мові, напевно, іншого правила не придумають, просто буде його інший виклад. На мою точку зору, якщо ми зараз в таких умовах живемо, то треба користуватися тими підручниками, які ми маємо. Наразі проблема залишається відкритою. Чи дадуть безкоштовний доступ до електронних книг, чи дозволять не купувати підручники, а користуватися тими, що є, і багато інших запитань без відповіді. І лише від активності батьків залежить, чи вдасться достукатися до владних кабінетів.